Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На території підприємства, що на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі, відбувалась спецоперація поліції «Грім». У будинках 17, 19 та 25 на вулиці 15 квітня температура у квартирах не піднімається вище 18 градусів тепла. Діти постійно соплів і кашлів не вилазять, бо холодно в хаті. Вони у нас понавдьовані, як пінгвіньонки. На 12 лютого перенесли судове засідання про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Відповідач, виконавчий комітет Тернопільської міської ради, не має ніяких аргументів для того, аби втримувати в силі ті рішення про встановлення тарифів, які діють на зараз. На території підприємства, що на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі, відбувалась навчальна спецоперація поліції «Грім». Вона розпочалася о 10-й годині, на Гайовій перекрили рух до 18-ї години, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців. Зі сторони громадськості були 40 осіб. Також на підприємстві приїхали люди, які називають себе його власниками. Це Руслан Дрозд і Євген Король. За словами Руслана Дрозда, торік, 14 грудня, територію його підприємства захопили дві фірми, які зареєстровані в Києві. Це колишнє автотранспортне підприємство. Біля воріт зібрались люди. На територію їх не пропускають поліцейські. Руслан Дрозд каже, він власник цього підприємства. Розповідає свою версію того, як відбулось рейдерське захоплення підприємства. Це є два накази з Міністерства юстиції. Тут описані всі 24 дії, які зробили бандити в нічний час, тобто переписали через Донецьк. Була на комісії нотаріус, яка вчинила цю дію, яка сказала, що вона не робила ніяких дій. Вона дала свій комп'ютер на обстеження якусь фірму, яка довела, що це була удаленка, що це з Києва було проведена оця зміна і був викрадений її електронний ключ. Також біля воріт ветерани АТО. Вони прийшли підтримати власників підприємства Руслана Дрозда і Євгена Короля. Катерина Бойко розповіла, чому. Ми тут спілка АТО, об'єднання бойових побратимів, хлопці, атовці. Тут через те, що приблизно 2 місяці тому хлопці пішли на роботу в охорону на дане підприємство. І під час їхньої зміни зайшли невідомі люди, рейдери, які просто хлопців, які були тут на роботі, викинули за руки, за ноги, за браму і сказали, що ми нові власники. Ну, так як були нанесені тілесні ушкодження, ясно, що спілка і хлопці не могли лишатися осторонь, і ми прийшли підтримати. Євген Король – співвласник підприємства. Ми після цього рейдерського захоплення звернулися в Міністерство юстиції заявою про рейдерське захоплення. І вони скасували ті всякі дії неправомірні, які зробили рейдери. І зараз все вернулося на місце, що і зараз ми є власники. О 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Ми бачимо, що є ряд підроблених документів. У зв'язку з цим порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування. Детально вам не скажу, де і на якій стадії, але надані документи були надані сторонам, те, що ми встановили, і одна з сторін звернулася до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, внаслідок якого були скасовані окремі реєстраційні дії. По результатах скасування та сторона конфлікту, яка була перед тим, користувалася цим підприємством, на сьогоднішній день, згідно реєстру нерухомого майна, є власником підприємства, і в зв'язку з цим їм було надано поліцейську допомогу, вони зайшли на територію підприємства, опоненти погодились частково з їх правом на користування. І в даний час проводяться слідчі дії. Ми з'ясовуємо, які були внесені десь зміни в матеріальну базу підприємства, чи було щось пошкоджено. І отримуємо звернення від двох сторін щодо притягнення тих і тих до кримінальної відповідальності.
Олександр Богомол повідомив, що правоохоронці встановили особих всіх, хто був на підприємстві. Поспілкуватися із ними не вдалося, бо нас не пропустили на територію. Богдан Боденчук, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. 14 грудня невідомі в масках захопили територію підприємства «Аменес Транс». Як кажуть власники Руслан Дрозд і Євген Король, вони представилися працівниками приватної охоронної фірми. Очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компаній «Black Brand Service» та «Can Company», які зареєстровані на жительку Донецької області. Він показував документи, які це підтверджують. У будинках 17-19 та 25 на вулиці 15 квітня температура у квартирах не піднімається вище 18 градусів тепла. Про це нам повідомила мешканка будинку номер 25 Анастасія Кавчак. За її словами, така ситуація від початку року, відколи в будинках встановили індивідуальні теплові пункти. Наша кореспондентка Любов Гадомська зустрілася з ініціативною групою, яку створили мешканці трьох будинків на вулиці 15 квітня. Біля будинку номер 17 на вулиці 15 квітня нас уже чекали восьмеро мешканців цієї та прилеглих багатоповерхівок. Світлана Салавага розповідає, допоки не встановили індивідуальних опалювальних пунктів, проблем з постачанням тепла та гарячої води не було. Без нашого відома, без дозволу, встановили нам індивідуальний тепловий показчик. Так, як людям пояснювали, що воно дуже добре, але тут немає нічого доброго. По-перше, доми старі. Підвали всі розлітаються, труби на чесному слові. Встановили воно то, вони пояснили, що то є модернізація. Пояснили, що буде цілодобова тепла вода, буде опалення. Нема такого. Через те, що вода як подавалася, так і подається зранку і ввечері через день. Але враховуючи те, що раніше до встановлення ІТП воду як подавали, наприклад, зранку з 6 до 11 чи до 12, текла вода гаряча, все було добре. Тоді воду закривали, взагалі вода не текла аж до 5 години. В 5 знову вмикали гарячу воду і до 12, до 11. Тепер та вода тече з крана постійно, але вона холодна. Пані Світлана запрошує нас до свого помешкання. На кухні вимірює температуру води. 26 градусів, має бути 33. От такою водою ми миємося, миємо підлоги, миємо посуду, миємо наших дітей. Отакою водою. І за ту воду я плачу 111 гривень за куб. Світлана Салавага показує платіжку за грудень. За грудень місяць було нараховано мені за гарячу воду 395 гривень 40 копійок. То гаряча вода, то не є гаряча вода. Я платила за холодну воду. Я дитини в такій воді помити не можу. Поки я напущу, хай буде тих 20 чи 30 літрів, вона стає вже взагалі холодна. За що платити такі? І за що платити такі гроші? Сім'я Юлії Мамчак мешкає на першому поверсі будинку номер 17. Каже, через проблеми з низькою температурою у квартирі у неї захворіла 5-річна донька. 3 дні тому, коли різко впала температура, цілий день моя мала була вдома, вона почала вписуватися. Ми сьогодні прийшли на ОЗД і побачили, що в неї цистит. Від холоду малі ж ходять по підлозі, ножки холодні, батареї холодні. І тепер буде потрібно лікування. Хто мені відшкодує гроші за ліки? У квартирі Анастасії Кавчак, яка живе у будинку на вулиці 15 квітня 25, сьогодні 19 градусів. У жінки троє малолітніх дітей. Від початку року мерзнем, коли підключили вже в нашому будинку, підключили це ІТП, температура знизилась просто в неймовірно. Діти постійно сопліві, кашлів не вилазять, бо холодно в хаті. Вони в нас понавдьовані, як пінгвіньонки. По троє, по двоє штанів, кофти. Ну, все, що можемо, натягуємо на них. І температура постійно низька. Коли ми почали піднімати шум, пішли в ЖЕК, нас ЖЕК до теплокомуненерго. Теплокомуненерго в ЖЕК. Потім ми вже якось вийшли на начальника оцих якраз ІТП. Перед тим, як він мав прийти, нам врубали так батареї, що нагрілося практично моментально, але навіть до 18 не встигло нагрітися, поки він прийшов. Він заявив, що в нас проблема вся в тому, що в нас дерев'яні вікна. Раніше ж без ІТП було нормально. Анастасія Кавчак показує батарею у дитячій кімнаті.
І, ну, я вже так жартувала, що якщо на півгодини притулитися до батареї, то батарея від мене нагріється. Вона не гріє взагалі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. За коментарем ми звернулися до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Відповідальний за зв'язки з громадськістю Олександр Лазарчук повідомив, що керівник підприємства Андрій Чумак знаходиться у відрядженні, а головного інженера не буде до кінця дня, а сам він перебуває за межами міста. Також сказав, що коментар нам нададуть завтра. Ми відслідковуватимемо цю тему та розповімо про неї у завтрашніх випусках новин на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. На 12 лютого перенесли судове засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинними рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у місті відновили тарифи на проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. На засіданні була наш кореспондент Марта Журавель. У залі судових засідань позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Ростислав Небельський повідомив, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Основне ваша честь. Аналіз регуляторного впливу цього рішення виконавчого комітету, яке було прийнято 30 жовтня 2018 року, не відповідає вимогам відповідної методики підготовки та затвердження відповідного аналізу регуляторного впливу. Зокрема, методика абсолютно кардинальним чином, тому варіанті, в якому вона є чинна, відрізняється від того, що прийняв виконавчий комітет. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Будь-яких зауважень, будь-яких, скажімо, пропозицій стосовно невідповідності даного аналізу електронного впливу, зокрема, з боку уповноваженого на це органу, а саме відповідно територіального відділення державної регуляторної політики, на ДСО не надходило. Відповідні зауваження поступали. Що, в свою чергу, нам дозволило вважати, що воно відповідає дійсному стану справи, відповідно, і вони не здійснюють аналіз відповідно до своєї ініціативи. Вони здійснюють тоді, коли їм його передають відповідно до волі самого суб'єкта регуляторної діяльності. Орган місцевого самоврядування не є тими суб'єктами, які це зобов'язані робити. Ви тут маєте певну привілею. Стосовно того, що в даному випадку при формуванні плану прийняття нормативно-правових актів, відповідно формується даний... Тобто документ, який би підтверджував, що Державна регуляторна служба не мала жодних претензій до проекту того рішення, яке я оскаржую, у вас немає. На адресу міської ради не надходило, зауважу. Поспілкувавшись із двома сторонами, суддя Надія Дерих призначила дату наступного засідання. Суд оголошує перерву у розгляді даної справи до 11.00 12 лютого 2019 року і зобов'язує сторону відповідача подати рішення номер 709 від 27.09.18 року. Віталій Гірняк – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, після засідання коментаря нам не надав. Ні, наразі. Позивач Ростислав Небельський прокоментував засідання. Я вчергове переконався і переконався впевнений суддя, тому що відповідач, виконавчий комітет Тернопільської міської ради, не має ніяких аргументів для того, аби втримувати в силі ті рішення про встановлення тарифів, які діють на зараз. Оскільки це регуляторний акт, то держава висуває окремі особливі вимоги для того, аби їх певним чином оприлюднювали, обговорювали і приймали. Оті всі вимоги по оприлюдненню і також обґрунтуванню необхідності їхнього прийняття виконавчим комітетом не було додержані. Тобто вони додали якісь листочки, які змістовно і по формі не відповідають тому, як має виглядати регуляторний акт. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень. Для пасажирів, які користувалися персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 пасажирів з електронним квитком і 9 гривень готівкою.
6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком – на гривню дешевше. Сьогодні в Тернополі комунальники заварили сміттєпроводи у будинку номер 23 на вулиці 15 квітня. Це пов'язано із прийнятими на сесії міської ради змінами до постанови про затвердження правил благоустрою міста Тернополя, що вступили в дію від 27 грудня 2018 року, повідомляє прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Зварювальник приватного підприємства «Люкс» Ігор Басараба та його помічник Василь Купчак заварюють сміттєпровід між 6 та 7 поверхами другого під'їзду будинку номер 23. Лідія Яремчук мешкає у квартирі цього під'їзду. Я не проти, бо в мене і так заварений мусоропровід. А якщо виносити, то не в дворі, а тільки туди, за межі двору. Богдан Крупніцький також мешкає у квартирі другого під'їзду. Чоловік каже, вже давно намагається сортувати сміття. Я привик до того, я постійно роблю, я не кидаю зверху. Виношу пластик, пластмасу туди, таке органіку туди кидаю. Оксана Фредина – мешканка квартири у першому під'їзді. Якщо чесно, я не дуже за тим задоволена, тому що багато квартирантів є. Вони не будуть виносити мусор там, де положено, а будуть кидали на сходу плітці. І воно так буде ходило, і вонягло почали під'їзд. Заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник повідомила, що це другий будинок, у якому їхні працівники заварили сміттєпроводи. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Для того, щоб це зробити, має бути відповідна погода. В даному випадку це вже кінець січня, початок лютого. Відповідно, зовнішні роботи проводити нереально. Тому ми розпочали внутрішні роботи, допоки заварюємо сміттєкамери, клапани, а їх в нас дуже багато. Допоки ми завершимо ці роботи, якраз розпочнеться тепло і ми зможемо проводити зовнішні роботи. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. За словами начальника управління житлово-комунального господарства благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олега Соколовського, куди будуть вивозити відсортоване сміття з 1 червня цього року, поки що невідомо. Приватне підприємство «Люкс» має заварити сміттєпроводи у 18 будинках, зазначила заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник. Загалом у Тернополі повинні заварити сміттєпроводи у 124 будинках. Сьогодні в обласній клініко-діагностичній лабораторії Тернопільського наркологічного диспансеру на вулиці Романа Копчинського 8 учасники бойових дій безкоштовно обстежуються на ВІЛ-інфекції, гепатит Б та С, подробиці у сюжеті. Сьогодні проходять безкоштовне обстеження учасники АТО на ВІЛ-СНІД та гепатит С. Швидкі тести дозволяють протягом 10-15 хвилин виявити інфекційну недугу. У 10-й годині біля маніпуляційного кабінету троє учасників бойових дій. Я протираю, беру таку голочку, трошки розімнем пальчик, щоб був тепліше. Тепер ми видавлюємо кров і ось такою піпеточкою беремо. Раган. Так, як є, виявить те, що позначено на тій полосці. Проходив службу 2014-2015 рік. В зоні АТО з того часу не проходив ніяких тестів на гепатит. Ну, на війні, як наскільки ми всі знаємо, там і поранення, і неоднократні, і ніхто так і не знає, хто може бути заражений, хто не заражений. Тобто це все як лотерея. Буква Т – це тест, тобто якби був позитивний результат, була б тут полосочка. Оскільки напротив буковки «С», тобто це контроль, у нас тільки на контролі полосочка,
це значить, у вас результат негативний. Значить, все, що у нас негативне, це є добре. Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця – один з організаторів акції. Сьогодні насправді приїхало небагато поки що, хоча ми діапазон часу зробили з 10 до 18. І трішки є в цьому, мабуть, проблема, бо тільки один день, а розуміємо, коли хлопці повертаються, вони все ж таки працюють і не всі можуть звільнитися в один день. Тому будемо вирішувати питання таким чином, щоб можна було їм в будь-який день приїхати і здати на це тестування. Акцію з безкоштовного медичного обстеження на ВІЛ-інфекції та гепатити Б і С підтримала Тернопільська громадська організація «Іскра надії». Ми є учасниками пілотного проекту, де задіяні 4 країни, тобто ми, Велика Британія, здається, Індонезія і Росія, з експрес-тестування. Тобто нам, одним з 4 цих громадських організацій, були надані швидкі експрес-тести. І нам надані 2000 цих швидких експрес-тестів. На жаль, через бюрократичні проволочки ми їх отримали лише в кінці листопада місяця, хоча мали отримати в липні. Лікар-епідеміолог Тамара Бортняк каже, у 2019 році офіційно зареєстрували 3 випадки ВІЛ-інфекції серед учасників бойових дій. Але по попередніх даних, що в анамнезі вказували пацієнти, то десь їх більше 6. Значить, ми акцентувати будемо в подальшому увагу на уточнення анамнеза, де перебував перед цим хворий. Ну, не завжди такі хворі говорять, що де вони перебували. І будемо більш знати точну статистику. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Зазначу, організували обстеження учасників бойових дій, логістичний центр допомоги бійцям АТО, громадська організація «Іскра надії» та медики-волонтери при підтримці Тернопільського обласного наркологічного диспансеру, повідомила куратор проекту «Лікар-інфекціоніст» Олена Герасименко. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чечко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.